Вітаю, друзі! Це секретні матеріали. Я Євген Плінський. Сьогодні, як завжди, говоримо про головне і важливе. Нова сторінка в історії з картинами Порошенка. Як під прикриттям мистецтва він виводив гроші в офшор. В космосі відбувається справжня революція, а на Землі Україна втрачає свої пам'ятки архітектури. Все це і не тільки очима наших журналістів. Поїхали! А тепер неймовірні подробиці історії з картинами Порошенка. Справа в тому, що завтра, у п'ятницю, ДБР знов викликає Петра Олексійовича на допит. Допит вже по факту вилучених на картини документів. Наші журналісти дослідили ці документи і з'ясували всю схему того, як під прикриттям купівлі картин Петро Порошенко просто виводив гроші в офшор. Нові подробиці картинних секретів Петра Порошенка. Чому саме через офшорну фірму? Ви не цікавились, Петра Олексійовича? Деталі оборудки на 4,8 мільйонів фунтів стерлінгів. Як купити картини у самого себе, вивівши гроші в офшор, не залишивши по собі жодних слідів? Ми відшукали нові докази, як Петро Порошенко виводить гроші з України під приводом купівлі мистецьких творів. Відновлення справедливості. Це важливо. Завтра на Петра Порошенка чекають в Державному бюро розслідувань. За попередню інформацію, відбудеться допит по двом справам. Перша – щодо скандальних записів між віце-президентом США Джо Байденом і президентом Порошенко. Ми голосували в парламенті 100% тарифів, despite of the fact that the IMF expected only 75%. Друга справа – за фактом переміщення через кордон мистецьких творів загальною вартістю в майже 5 мільйонів фунтів стерлінгів. Саме картинний допит мав відбутися цього вівторка. Однак колишній президент замість відвідин бюро рушив із дружиною до музею, де в закритому форматі відкрив виставку тих самих картин. Знайомтеся і насолоджуйтеся високим мистецтвом. Там же він скаже, що всі картини придбав легально. Платіжні доручення на сплату цих робіт, які були зроблені з мого особистого рахунку. Ці самі оригінали документів, про які казав екс-президент, нам вдалося відзняти до того, як слідчі ДБР штурмом братимуть музей. Отже, погляньте уважно. Платіжне доручення від Петра Порошенка до фірми Vernon Holdings на суму в 4,8 мільйонів фунтів стерлінгів. І це не є підтвердженням тому, що картини екс-президент придбав легально. Бенефіціаром офшорної фірми британських Віргінських островів Vernon Holdings був такий Сергій Зайцев. Він – номінальний власник всієї шоколадної імперії Рошен Петра Порошенка. І є факт, що шоколадна фабрика «Рошен» в російському Липецьку була оформлена саме на Vernon Holdings Ltd. Через офшорну фірму чому? Усе, дякуємо. Звідки ви ці всі інформації берете? У вас навіть документи висять, що Vernon Holdings. Слухайте, ось все, що там написано, от воно є там. Чого тоді питати? Все, ні, чому саме через офшорну фірму? Ви не цікавились, Петра Олексійовича? Кіпрська офшорна фірма, на яку був у вас записано. Слухайте, це все юридичне питання, які робляться юристами. І воно все прозоро, все по закону, все відповідає букві закону України. Однак за день до купівлі картин на 4,8 мільйона фунтів стерлінгів менеджера Рошену Сергія Зайцева було виведено з Vernon Holdings, аби на папері Порошенко не купив картини сам у себе. Угода купівлі згідно платіжного доручення відбулася 12 вересня 2013 року. А от 11 вересня Сергій Зайцев продає всі акції Vernon Holdings містеру Дієдеріку Петросну Аде по $1 за штуку. Ми зараз її зробили публічною для того, щоб люди бачили і пишалися, що в Україні є такі приватні колекції. Але це не все. Цього ж вівторка Порошенко вніс до реєстру декларацій відомості про його нове придбання – скульптуру з бронзи і органічного скла за 3 мільйони гривень італійського виробника. Продавцем є товариство телерадіокомпанії «Експрес Інформ». Ця фірма – це той самий п'ятий канал Петра Порошенка. По суті, італійська скульптура за 3 мільйони гривень була куплена так само, як і картини за майже 5 мільйонів фунтів стерлінгів. Однак того дня ми найбільше сподівались побачити в переліку експонатів одну роботу –
Це скульптура «Космічне слонення» авторства Сальвадора Далі. У світі налічується всього 8 таких статуеток. А ось рахунок на $338 000 від травня 2012 року на ім'я Порошенка на таку ж скульптуру. На той час Петро Порошенко працював міністром економічного розвитку, призначений в уряд за підписом Віктора Януковича. Я мав ретельну розмову з Петром Порошенком, і його настрій, і його пропозиції, які я від нього почув, мене цілком влаштовують. Тому я хотів би, щоб він працював. Дружина Петра Порошенка на питання про слонення спочатку трохи зніяковіє. Слухайте, там є перелік. Ви бачили його? Тут під склом лежить, да, перелік. Там є космічне слонення? Ну так чого ви не запитуєте? Однак згодом наявність такої скульптури заперечить. Я перший раз чую. Купівлю космічного слонення Порошенко повинен був відобразити в своїй декларації за 2012 рік. На той момент декларації не були в публічному доступі. Зі стартом публічного декларування згадок про космічне слонення в деклараціях Петра Порошенка не було. Але доведення справи до кінця лягає на плечі теперішньої влади. Цифрові технології настільки швидко проникають в наше життя складними технологіями, що інколи ми просто не встигаємо вчитись ними користуватися. Наприклад, медицина. От привезли у Львівську лабораторію надсучасні цифрові аналізатори. Але що з ними робити тим, хто вже 40 років обраховував все на папері, не розказали. Як нові технології розбиваються об старі звички в нашому наступному сюжеті. Діджиталізація – сьогодні один із пріоритетів держави. І медицина – це сфера, де найактивніше впроваджуються цифрові новинки. Про те, чи готові українські лікарі до комп'ютеризації. Це центральна лабораторія Львівської обласної лікарні. На автоматизованому аналізаторі тут співробітники почали працювати більше ніж 10 років тому. Є і 7 сучасних моделей. А от кілька днів тому через другий етап реформи до центральної лабораторії приєднали ще й ургентний підрозділ. А тут всі 11 медиків до цього часу працювали ручним способом. Ургентний біохімічний підрозділ працює старими рутинними методами на обладнання 60-х, 70-х, 80-х років минулого століття. Тобто воно вже, в принципі, матеріально повністю вичерпало свій ресурс. Тож, аби навчити працівників користуватися автоматичним аналізатором для лаборантів та лікарів, проводили спеціальні навчання. Зміни у цій структурі пришвидшив і другий етап медреформи, кажуть медики. Що лікарня підписала пакети медичних послуг, згідно яких вона гарантує певний перелік лабораторних досліджень. І в цьому переліку є дадімери, тропоніни, тобто є такі дослідження, які не можуть працівники цього підрозділу виконувати на старому ручному рутинному обладнанні. Та змиритися зі змінами у своїй роботі декому складно, особливо старшим працівникам. Наші робітники з великими стажами роботи, тому що пенсіонери, там більше пенсіонерів. Працювати ми вміємо. Приходить з центральної лабораторії лаборантка і починає нас вчити, як ми повинні групу крові оприділяти, що ми забагаті, за великі каплі капаємо. Екзамени, які проводили перед початком роботи на новому обладнанні, склали не всі. Відтак, таких лаборантів відсторонили від роботи. На великому апараті тому. Я прийшла на роботу, навіть не на роботу, на науку туди. І перший же день мені влаштували екзамен. Я тільки перший раз сіла за апарат. І мені відразу записали, що ні. І мене не допустили до роботи. У перші вихідні, відколи до основної лабораторії приєднався і ургентний підрозділ, стався казус. Працівники не змогли самостійно запустити сучасний аналізатор. Відтак виходити на роботу довелося медикам центральної лабораторії. Мені приходиться виходити замість неї, щоб забезпечувати ургенцію, чи комусь інших лікарів. Чому я маю це робити? Реформи потрібні. Якщо є сучасні аналізатори, людина має йти в ногу із сучасним повністю обладнанням і сучасними дослідженнями. Керівництво обласної лікарні до ситуації віднеслося із розумінням. Зараз проводитимуть повторні навчання для старших працівників лаборантів ургентного відділу. Можливо, є, знаєте, опір
і робити на новому обладнанні. Воно є складніше. Тобто люди всі більш старшого покоління, вони привикли до старих методик. Але ті методики ми не можемо вже зараз далі запроваджувати в наші лікарні. Проте, якщо лаборанти не зуміють опанувати аналізатори, і далі змушені будуть звільняти. І така ситуація склалася чи не в кожній області України. Медична сфера виявилася не готовою до різких змін. Дійсно, є експеримент. Навіть в Молдові визнана краща система, реформована система, впроваджене медичне страхування. Вони її впроваджували 7 років. Після того, як все-таки вони 4 роки обговорили закон. При тому, що в них там тоді в той час була монопартійна більшість, були комуністи при владі. Вони тоді обговорювали закон. Тож, аби досягти рівня медицини європейських країн, на думку Віктора Сердюка, Україні потрібно щонайменше 5-7 років. І це при тому, що держава буде виділяти на сферу охорони здоров'я обіцяні 5% валового національного продукту, а не 2,5%, які виділили на 2020 рік. Всі ми захоплюємось старовинною архітектурою світових столиць, які через віки змогли пронести красу старих замків, приватних будинків та кам'яних вулиць, де бруківку не міняли століттями. Україна теж славиться старовинною архітектурою. Але на відміну від об'єктів гордості, вони виглядають як об'єкти сорому. Як в Києві нищать історичну архітектуру, та чи можемо ми бути легендарним містом без самої старовини в сюжеті Дар'ї Білан? Колись тут, напевно, лунав дитячий сміх. Тут приймали гостей, святкували Різдво та будували плани на майбутнє. Але сьогодні цей будинок 19-го сторіччя більше нагадує декорації до фільму жахів. Невпорядкованість, руйнація і безправ'я. Це складно повірити, але знаходиться він просто у серці Києва. А це вже місто Лева. Кам'яні будинки, підвальні приміщення, галереї, балкони. Уся територія старого міста входить до спадщини ЮНЕСКО. Здебільшого пам'ятки яровесниками Львова. Їм понад 700 років. Ми знаємо, наприклад, храми, котрі в радянський період використовувалися невідповідно і до нас дійшли вони значно понищені, ніж ті, котрі весь час були в руках релігійної громади і провадилося богослуження. У кожному місті є свій реєстр об'єктів пам'яток національного і місцевого значення. Проте у більшості випадків вони знаходяться у приватній власності. Для чиновників це означає майже повну відсутність інструментів впливу. Зробити ми би могли більше, якщо би не була така складна, величезна, довга процедура опрацювання документації і отримання дозволів. Ці об'єкти, я можу сказати, що які в незанедбаному стані, вони 99% приватній власності. Закон України про збереження історичної спадщини зобов'язує кожного власника або орендаря історичного будинку заключити охоронний договір, який передбачає, що саме власник або орендар може або не може робити і в якому стані утримувати об'єкт. На жаль, навіть по Києву ми бачимо ситуацію, що подібні охоронні договори заключені менш ніж на 10% з історичних пам'яток міста Києва. А навіть там, де вони заключені, в дуже багатьох випадках вони не виконуються. Покарання за це мізерне. Штраф складає 1700 гривень. Багатьом власникам просто дешевше сплатити цей штраф і взагалі не перейматися поточним станом історичних будівель або робити надбудову чи перебудову цих історичних будівель. У КМДА дії приватних власників пояснюють просто. Напевно, колись в них було бажання ці об'єкти донищити до кінця, і на цьому місці, де ви кажете, ласий шматок в центрі Києва, щось будувати нове.
У Львові ж діє програма співфінансування. Відтак 30% суми сплачують мешканці, а решту 70% – міськрада. В середньому на реставрацію та відновлення старовинних будівель з бюджету міста виділяють 40-50 мільйонів гривень. Ми маємо тільки такі рефлексії на якісь там гарячі точки, на якісь термінові виклики і так далі. Тобто ми десь йдемо навздогін за станом і тільки рефлектуємо на те, що відбувається. У Львові скупчено чи не найбільше пам'яток України. Місто в мурах, княжий Львів та собор Святого Юра. Усе це входить до спадщини ЮНЕСКО. І на думку експертів, розробляти програму збереження цих стародавніх та цінних споруд мали б на державному рівні. І такі зміни до закону про охорону культурної спадщини вже намагалися внести. Але основним пунктом, те, що там зазначалося, що має бути створений орган управління пам'яткою ЮНЕСКО, до цього часу ніхто нічого не робить. І, відповідно, пам'ятки, навіть ті, які внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО в Україні, вони є неналежним чином зберігаються, неналежним чином охороняються. Сьогодні у стінах Верховної Ради знаходиться ще один законопроект, згідно якого власник, який занедбав будинок, має сплатити штраф у розмірі до 500 000 гривень. Якщо власник цей об'єкт утримує в поганому стані, то йому краще або його продати, або реставрувати, тому що він потратить кошти на штрафні санкції, а в подальшому може взагалі його позбавитися через суд. У разі, якщо законопроект набуде чинності, держава зможе примусово викупати історичні об'єкти у нерадивих власників. Щоправда, цей законопроект розглядається вже другим скликанням Верховної Ради. Тим часом історичні пам'ятки по всій Україні розсипаються просто на очах. Далі наша рубрика «Без коментарів». Група молодих людей, не чекаючи, поки столична влада почне прибирати столицю, взялась відмивати центр Києва від бруду та сміття. Може, Віталій Кличко візьме з них приклад? Далі тема непроста. Її намагаються сторонитися, але про неї варто говорити. Адже страшна статистика медиків свідчить про те, що наркоманія в Україні щороку молодіє. А наркотики стають ще більш доступними. Так звані хімічні солі, які коштують копійки, за кілька місяців перетворюють людину в справжнього зомбі. І це не наші видумки, а зізнання того, хто сам пройшов через пекло наркоманії. Смертоносні кристалики або просто солі. Психотропна речовина, яка щодня поповнює свою армію наркозалежних серед молоді та школярів. На даний час вживання мефедрону можна порівняти з епідемією. Зараз зустрічаються підлітки, школярі, там 11 років, 12, 13, які вже спробували даний наркотик. Легкодоступний та дешевий наркотик, який зводить з розуму. В Україні можна дістати будь-де. Ця людина працює в 11 містах великих. Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі, Херсоні, Миколаєві, Львові, Запоріжжі, Маріуполі, Павлограді та Кривому Розі. Якщо ви, припустимо, не можете купити закладку, ви замовляєте поштою і вам будь-яку з речовин надішлють. Просто зараз в секретних матеріалах ексклюзивне та відверте зізнання молодого хлопця, який в 15 років зробив перший крок в небуття. Обличчя на його прохання ми не показуємо. У день грам з'їдав. У мене за тиждень 7 грам уходило. Це дозування велике, тому що вистачає одного маленького камінчика, кристалика, щоб відчути весь цей кайф, всю цю ейфорію. А я за день з'їдав таких камінчиків, напевно, штук 20. Він ще одна молода жертва наркомафії. 5 років свого життя юнак провів у світі наркотичних ілюзій. Перший рік я вживав фен. Наступні 4 – солі. У них більша тяга, більше ейфорії отримуєш, більше хочеться щось робити. Тобі все подобається. У фені також таке було, але воно в половину менше.
Хід сезону у всьому світі. Синтетичний наркотик солі – небезпечна висококонцентрована речовина. Є різна, різне вживання. Перше – це ін'єкційне, друге – це його курять чи нюхають ці солі. Були приклади в нашій практиці, коли людина, яка вживає ін'єкційну соль, вона отримує великі хімічні опіки. Втім, це ще не саме страшне. Наслідки після вживання солей більш небезпечні у порівнянні з іншими наркотиками. Міфедрон провокує виникнення психічних розладів, таких як біполярний афективний розлад, шизотиповий, шизоафективний розлад, депресивні розлади, ну і суїцидальна поведінка. Тривале безсоння, галюцинації та відчуття переслідування – такі собі невинні побічні ефекти солей. У мене таке було, що я чув голоси якісь. Я взяв кухонний ніж і простояв під дверима так цілий день, дивлячись у дверне вічко, щоб ніхто не прийшов. Я боявся виходити на вулицю із дому. І для того, щоб я вийшов в магазин, хоча б через дорогу, я брав кухонний ніж, ховав його під олімпійку і йшов. Постійно оглядався, обертався, усього жахався. На запитання секретних матеріалів, а що було б, якби тебе у тому стані на вулиці хтось зачепив? Олег відповідає. Напевно, я би убив людину. Так, вам не почулося. З холодною зброєю у руках та ще й під дією сильного психоактивного наркотика. Це дуже небезпечно. Що людині здається, що інша людина там неправильно дивиться на неї, щось вкрала в неї, намагається читати думки її. І щоб відповісти на цю маячну симптоматику, людина схильна до агресії і до вбивства. Нова пошта, Укрпошта, будь-яка пошта і сайти закладок. Замовляєш, списуєшся з оператором або в бот-чаті з ним спілкуєшся. Відсилаєш гроші, приходить тобі закладка, їдеш і забираєш. Віталій також вживав психоактивні речовини. Багато років працював у одному з так званих онлайн-магазинів, де продають наркотики на будь-який смак. Обличчя також попросив не показувати. Не на камеру, розповів, хто кришує цю інтернет-павутину. Насправді зараз ось ці всі сайти, телеграм-канали, кіберполіція наша може закрити впродовж тижня. Може дати заборону на використання цих сайтів. Якщо зайдеш на них, буде відразу вилітати помилка. Це мені самі модератори розповідали, що закрити їх всі легко. Основні місця, де підсаджують хлопців, це університети, коледжі, ну, школи так само. Так само молодь на дискотеки ходить. Там на дискотеці взагалі темний ліс. Що хочеш, то й дадуть тобі безкоштовно. Перший раз дають безкоштовно, ну, то типу пригощають. Солі – досить потужний препарат, який дає сильну ейфорію. Підлітки, які спробували його бодай раз, будуть шукати можливість повторити це знову і знову. Дуже важливо, щоб батьки, ті люди, які сьогодні живуть в нашій Україні, вони дуже були уважні, як проводять час їхні діти, чим вони займаються. У разі проблеми порятунок є. Завжди можна звернутися до реабілітаційного центру. Головне, ми даємо зрозуміти тим хлопцям, тим дівчатам, які до нас звертаються, що життя без залежності, воно існує. І можна жити без психоактивних речовин, реалізуватися, соціалізуватися і не ставити на собі крест. Але вибір останній і останнє слово, воно полягає за ними. Втім, статистика показує доволі невтішні цифри. Лише 2 із 10 виліковуються від наркозалежності. Про наркотики я думаю до сих пір. Так я допускаю, що можу зірватися, тому що від цього ніхто не застрахований. Світ на межі космічної революції. Вчора ввечері космічний корабель SpaceX Ілона Маска мав вперше доставити на Міжнародну космічну станцію американських астронавтів. Але через погану погоду запуск корабля перенесли на суботу. Здавалося б, що тут особливого? Зараз поясню.
З 2011 року США не запускали жодного космічного корабля на МКС, використовуючи задля цього російські кораблі «Союз», за що Росія збирала по 80 мільйонів доларів з кожного астронавта. Тепер для НАСА це буде робити свій власний американський винахідник. Але справа не тільки в грошах. До цього монополія на космос була лише у великих держав, які грали в гонку космічного озброєння. А поява приватної компанії відкриває шлях до практичного, а не теоретичного космічного туризму. Це як приватна автівка в порівнянні із комунальним транспортом. Саме тому мрії Маска про подорож на місяць та колонізацію Марсу виглядають не фантазією, а реальною метою, до якої людство зможе доторкнутися. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.